Суворість і дисципліна – це не страх, агресія і пресинг. Матір другокласниці Прилуцького ліцею номер 7 Олеся Люлько розповіла, що починаючи із жовтня минулого року, її дитина відмовляється ходити до школи і пояснює це так. Дитина це сказала, що мене вчитель бере отак сильно прям за голову, за, ну, тобто за косичку, і отак от максимально сильно вжимає в стіл, додаючи ще, що вона двішниця, оскільки в математиці вона не розуміється. Тобто, ну, для мене це треш. Юлії Жураковській її син Роман також розповідав про фізичний і моральний тиск з боку вчительки. Ще він вилучав по потилиці від вчительки, вона його била рукою по голові. Потім те, що дуже часто потерпає від таких же самих фізичних її, так сказати, методів виховання його однокласник, і коли вона його б'є, то моєму сину дуже страшно в цей момент. Моїй дитині казали, що він придурок, коли він не зміг написати умову до задачі з математики. Оксана Горносталь розповіла, почула від сина Михайла, що одного разу його забули на шляху до укриття під час повітряної тривоги. В інші рази класна керівниця присоромила його за смарт-годинник, який він взяв до школи зі згоди батьків, та змусила торкати себе під одяг. Вони спішили до підвалу під час повітряної тривоги, прийшли туди, і вчителька почала розповідати, що ой, як вона спішила, що їй було дуже жарко, ось діти, подивіться, як я вспотіла. І запросила мого сина потрогати її під светром. Йому було страшно відмовитися, він думав, що на нього накричать, і він це зробив через силу. Їм часто говорять вчителька, що вони не мають права розповідати щось про неї, те, що вона робить чи каже. Вони мають розповідати тільки про себе, те, що вони роблять в класі. Чотири мами учнів 2 А-класу заявили адміністрації ліцею про булінг. Дві родини мають статус внутрішньопереміщених. Перед цим намагалися домовитися з вчителем самостійно. Ми б з нею домовилися, якби був якийсь діалог. Але вона зовсім не хоче йти на контакт, що саме більше обурює, що вона не признає своїх помилок. Але ж діти не можуть всі брехати одне й те саме. Я після уроків випадково зайшла через роздягальню взяти тривожну валізку дитини перевірити. І те, що я почула під класом, у мене просто шок. Від того крику, гвалту і від ситуації, в якій знаходились діти, це стрес. А як я можу доказати ще, коли мою, ну, слова дитини я маю перевірити? Багато дітей мовчить. 15 грудня Олеся Люлько провела запис уроку під дверима класу. Так, ти не видно, що написано. А ну, як мені? Я тебе покажу, Харас, я не тобі додумаюся. Ти мені надоїв. Твоє харство в дезерскані, це не учень. А де яйця дистонці? Це не зрозуміло, Галя. Яким ти містом читаю? Рідні. Ти мені тут коні зумуєте. Щось не так, ти мені якісь претензії представляєш. Тобі, твоїй голові, хай тебе претензії. Ти не розумієш, хто ти і хто я. 4 січня у класі провели батьківські збори, заслуховували аудіозаписи. Батьки 20 дітей прийняли сторону вчительки та написали звернення в її підтримку до директора та управління освіти. Це потужна школа, це гарний педагог. Нічого, ніхто погано про цього вчителя, не більшість, а значна більшість батьків, ну, не може нічого сказати. Якби це дійсно було, якби це відбувалося з нашими дітьми, в першу чергу знали б, хто батьки. Ми взагалі в шоці, ми не розуміємо, що це за такий заколот. Голова батьківського комітету Наталія Ведміцька розповіла, ця ж учителька навчала її старшого сина, а нині 8-річна донька пише листи в її підтримку. Дітей не підробиш, дітей не підкупиш, їхню любов не можна, розуміти, не можна просто-напросто штучно створити, Вона кожен ранок, я йду, кожен з батьком, мати йде, бачить, як вона їх обнімає. Да, вона вимоглива, да, в неї є свій порядок, але ми знали, куди ми віддавали своїх дітей. В неї дисципліна, а що вони хотіли? Да, я з нею, можливо, і говорив насчет підвищення тонів голоса, але я знаю, чому так людина це говорить. Вона просто починає переходити на такий, наче емоційно, а в неї голос дуже поставлений. От і все. Одним батькам це кажеться крик, а другим батькам це кажеться все нормально.
Директор ліцею номер 7 Володимир Зуб розповів, що поговорити з самою вчителькою зараз не можна, вона перебуває на лікуванні. Її коментар Суспільне готове надати у наступних випусках. Зі слів Володимира Зуба, 5 січня отримав звернення від 4 батьків, на основі якого провели засідання комісії з розгляду випадків булінгу. Там визнали, що ознаки булінгу в ситуації, що склалася, відсутні та будуть моніторити мікроклімат у даному колективі. Побачу, як буде реагувати поліція відповідно до законодавства, тоді я буду реагувати так, як воно є. Я не можу сказати вам зараз, що не дай Бог учитель час, якщо на операцію знає після операції щось буде обвинення, я не можу говорити, що зараз я, які я міри прийняв. Якщо ці міри будуть, запит буде десь з вищих органів, чи з поліції, чи я надам. Заявниці з рішенням комісії не згодні та звернулися до поліції. Там Суспільному повідомили, що відомості про подію внесли до єдиного обліку заяв та повідомлень та нині встановлюють обставини. У разі підтвердження інформації вчительку буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 173 з приміткою 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення булінг, цькування учасника навчального процесу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів або громадські роботи від 20 до 40 годин. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.